Нарахування субсидій. Міська влада поспілкувалася з містянами щодо змін у оформленні субсидій на житлово-комунальні послуги. Чи знали жителі Дніпра про ці зміни та що думають про субсидії – дивіться у наступному сюжеті. Нові правила в оформленні субсидій Кабінет міністрів України прийняв ще у кінці квітня. Тож представники міської ради вирішили повідомити жителям нашого міста про нововведення. Я хотіла вас, які произошли змінення на отримання субсидії на комунальні услуги пенсіонеру малоімущому. Скажите, пожалуйста, вы проживаете одна, у вас не произошло никаких изменений в вашем состоянии? И вы получали субсидии до сих пор? Я получала субсидии, да. Городян цікавили зміни в оформленні субсидій, хто може їх отримати та чи не потрібно буде повертати ці кошти до бюджету. Вікторія Сенаткіна говорить, новоприйнятий закон значно спрощує процедуру оформлення субсидії. На сьогоднішній день для тих людей, які трудоспособного возраста, который будет обращаться за субсидией, будет в расчет браться именно два прожиточных минимума. На сегодняшний день брался в доход один прожиточный минимум за каждый месяц, который берется в расчет совокупного семейного дохода. За останній рік кількість сімей у новоназваному Дніпрі, які отримують субсидії, зросла з 5 тисяч до 86. Що стосується змін у порядку надання субсидії, то відтепер вони розраховуються на підставі доходу осіб за попередній календарний рік. Також збільшено розміри доходів, які враховуються до сукупного доходу для фізичних осіб. Для обращення за субсидії необхідно заповнити тільки бланк заявлення і подати декларацію. В декларації люди можуть вказати ті доходи, які на сьогоднішній день невозможно подтвердить, будь то какими довідками із Державної фіскальної служби или каких-то ще других. Наша знімальна група провела опитування серед городян. Чи користуються вони субсидіями та що думають щодо них? Я оформила, але пользоваться боюсь, если честно. Ну, я, наверное, пользоваться не буду, потому что у нас закони крутят, вертят, как хотят. Ой, я вот отказалась сьогодні якраз від субсидії. А чому ви відмовились? Ну, я не розумію субсидію. Я все равно чувствую, что что-то там не то. Последствия будет. То есть вы думаете, что придется вернуть деньги? Придется, мне кажется. По-моему, это приличный разводняк народа просто. Перекидывание на счетах деньги, просто цифры гуляют туда-сюда, деньги так как не были, таких и не будет. Нет, я не буду оформлять эту вещь. Что-то не верю я в то, что это реально, что возможно ее оформить. Слишком уж много людей, как оказалось, нуждается в субсидии. Как вы думаете, субсидия – это хорошо, либо… Я считаю, что это экономически неправильно. Тож містяни не тільки не поспішають оформлювати субсидії, але й відмовляються від них. Адже вони точно не знають, як у подальшому буде діяти система субсидій та чи не вимагатиме влада повернення коштів. Оксана Онищенко, Сергій Язовський, Роман Кравцов, Блицфакт.